Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Власник російської приватної військової компанії «Вагнера», відомий як бізнесмен і кухар Путіна Євген Пригожин, продовжує покладатися на неефективних засуджених для укомплектування своїх сил для відправки на війну в Україну. А разом з тим він намагається розширити свій вплив у регіонах Росії. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни ISW, Пригожин відмовився коментувати питання журналіста щодо триваючого вербування в колоніях Красноярського краю, попри те, що раніше відкрито обговорював участь ув'язнених у війні з російськими ЗМІ. Однак, за даними, які наводять в ISW, уже понад 500 ув'язнених, завербованих в підрозділи ПВК Вагнера, загинули за останні 2 місяці. Повідомляється, що ПВК втратила в Україні від 800 до 1000 найманців, що свідчить про те, що засуджені становлять значну частину сил Вагнера в Україні. Українські розвідники також раніше повідомляли, що багато ув'язнених, які страждають на інфекційні захворювання, заразили війська Вагнера, на що Пригожин відповів, що він не проводить дискримінації за ознакою хвороби, нагадують аналітики ISW. Разом з тим, на думку аналітиків, Пригожин намагається завуалювати свої зусилля щодо зміцнення своєї незалежної опори влади апеляцією до концепції історичної єдності Росії. Раніше кухар Путіна заявляв, що російський народ, бізнес, уряд та армія мають об'єднатися для боротьби за суверенітет Росії та її велике майбутнє, ухилившись від питання журналіста про зустріч з курськими бізнесменами з приводу організації ополчень. Коментар Пригожина про російську згуртовану армію поруч із президентом РФ Путіним, ймовірно, був тонко завуальованим сарказмом, враховуючи, що він неодноразово критикував російські збройні сили в багатьох випадках. Пригожин також визнав, що є незалежним суб'єктом, що, як раніше оцінював ISW, знімає з нього деякі зобов'язання перед Кремлем і Міноборони Росії. Залежність Путіна від сил Пригожина навколо Бахмута також дає Пригожину такі привілеї, як висловлювання своєї критики Кремля чи російських збройних сил, без істотних наслідків, пишуть аналітики. Відомо, що бойовики ПВК «Вагнер» беруть активну участь у війні РФ проти України. Впродовж останніх місяців Пригожин припинив вдавати, що немає стосунку до ПВК «Вагнера». Зокрема, він особисто агітував зеків в одній із колоній суворого режиму на війну проти України. Пізніше російські ЗМІ розкрили, що Пригожин завербував понад 1000 ув'язнених, серед них маніяк-канібал із Саратова. Напередодні Путін підписав закон, що дозволяє мобілізувати громадян з незайнятою або непогашеною судимістю за низку важких злочинів, тобто цим документом Путін легалізував призов зеків під час мобілізації. Крім того, на території України наразі може перебувати 50-60 тисяч мобілізованих росіян. Радник глави Офісу Президента Олексій Арестович в ефірі Feygin Live заявив, що деякі оцінюють кількість мобілізованих на фронті у 100 тисяч осіб. В Україні перебувають середня цифра 60 тисяч, дехто говорить під 100 тисяч. Це взагалі на театрі української війни, а безпосередньо на території України, гадаю, 1050. Оцінки відрізняються, сказав Арестович. За його словами, менше половини мобілізованих росіян наразі розпочали підготовку. З цих 238 тисяч лише 43% тією чи іншою мірою приступили до підготовки та оснащення. Інші сидять по спортзалах і школах без діла, тупо бухають. 3 бунти були великі, крайній був у Казані, коли прогнали з тусанами командира полку, додав радник глави ОП. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.